Є знижки на таблетки Спазмалгон. 15% в аптеках подорожних вам та ощадно. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Ну що, друзі, всіх ще раз вітаємо. Це сніданок. Ми продовжуємо, і ми сьогодні разом з вами святкуємо День приємних ароматів. І не просто так ми вирішили поговорити сьогодні саме з парфюмером, тому що, ну, насправді парфуми – це наша візитівка. Але от як правильно їх використовувати, так, щоб ця візитівка не заважала іншим в будь-якому приміщенні, бо як поляки кажуть, в громадському що транспорті. Знати, то не здраво, інколи, так, да? Де завгодно. Отут ми сподіваємося, що парфюмер Анастасія Москаленко нам якраз і розповість, і дасть такі корисні лайф. Ну, не тільки Настя, але й Боря, і Тоня у нас є. Настя, доброго ранку. Дякую. Доброго ранку. Доброго ранку вам. От, знаєте, Неля почала з правильного використання. Давайте з цього і почнемо, тому що у нас у кожного з нас є свій аромат, так? В різні навіть дні. Ну, аромат свого тіла, аромат скажімо, свого тіла. Так. Як комбінувати, правильно, як його враховувати? Несвідомо ми обираємо парфуми якраз під наш особистий аромат. Ми максимально підкреслюємо наш особистий аромат саме парфумами. Ми просто заходимо в парфумерний, щось нам подобається, а тим часом в мозку дуже велика робота проходить, і ми синхронізуємо ці два аромати. Свідомо чи безсвідомо? Несвідомо. Це все несвідомо відбувається. І, до речі, несвідомо також відбувається підбір партнера, тому що в першу чергу ми знайомимося з людиною саме носом, потім вже говоримо з нею, і все так. Таке. А якщо заклало, я перепрошую, ковід маленький якийсь? Ні, мозок все одно сприймає інформацію, і на несвідомому рівні ми вибираємо партнера максимально протилежного до нашого запаху. Протилежного? Так. Та ви що? Це все пов'язано, аби не було родичів, і пізніше здорове покоління було. Так, давайте не про покоління, зараз давайте про парфуми. Парфум підбираємо теж протилежний нашому аромату, чи ні? Ні. Собі підбираємо навпаки під себе. А чи може якось, наприклад, парфум на нашому тілі разом з запахом тіла змінюватися протягом дня? Так. І чому я не люблю, аби люди обирали одні парфуми на все життя? Тому що, ви тільки уявіть, скільки факторів впливає на те, який у нас запах тіла. Зараз настрій змінився, і вже потрібно підкреслити інший настрій іншим ароматом. Саме тому я за те, аби в парфумерному гардеробі був невеличкий у нас арсенал. А Настя, правда кажуть, що якщо ти не відчуваєш сам на собі той парфум, то значить це правильний парфум? Ми звикаємо до аромату. Частково це так. Ми звикаємо до аромату, і він вже нам не зважає. Аромат може... Наша шкіра – це найбільший орган, скажімо так. І як всередині ми відчуваємо, якщо та якась хвороба, наприклад, в людині, змінюється запах тіла. І точно так, якщо на нашій шкірі потрапляє не наш парфум, то ми також будемо, він буде нам заважати. І буде мозок сигналізувати, то голова болить, то ще щось. І сигналізує таким чином, що знаєте, як буває, у мене я просто колись знайомою спілкувався, вона дуже любить яскраві аромати. Такі, що вона їх не відчуває навіть, але всі, хто з нею в ліфті їдуть. Дуже часто ті, хто люблять яскраві. Поясніть феномен цей. Ну, яскрава жінка, хоче звернути на себе увагу, хоче багато сказати. Але всі впадуть в свідомість, втрачають. Я тому завжди кажу, аби мало бути тільки три пшики, не потрібно перебільшувати. Має бути на витягнуту руку, відчуватися аромат в вашому колі, в вашому просторі. Дуже часто люди люблять, щоб я по коридору пройшов, і за мною йшли, всі розуміли, що я в приміщенні. Але тільки уявіть, наскільки інтенсивно буде відчуватися аромат, коли ви підійдете до людини. Тому... Просто знаєте, різниця є в тому, що, наприклад, якщо це якийсь легкий аромат, або там легка, наприклад, одеколон, да, чи туалетна одежка, та, на жаль, ті, хто то легкий, він то... дуже так, ну, може нейтрально сприйматися, але якщо це зараз дуже мода йде на нішеві аромати, які надзвичайно важкі, будемо відверті, от в більшості своїй, і людина от заходить, і ти реально відчуваєш не просто по коридору, а ти відчуваєш, що вона усюди. А якщо ти ще з цією людиною там обійнявся, чи поцілувався, чи ще щось, ти потім несеш на собі цей аромат. Тому, от, можливо, те, що ви сказали про парфюмерний гардероб, ви нам зараз розкажете і підкажете, з чого краще почати і чим за концентрацією взагалі відрізняються парфуми. Тому що є одеколон, є туалетна вода. От розкажіть, будь ласка, всі оці нюанси, деталі і як це все відрізнити та підібрати. Так, у нас за концентрацією є різні ароматичні продукти. Одеколон найлегший, парфумована вода, парфуми, вибачте, найконцентрованіші і вони найдовше будуть триматися на вашій шкірі. Є також на просторах інтернету масляні парфуми, олійні. Та я раджу не наносити щось, що
100% концентроване на вашу шкіру. Тому що якщо не зараз, то пізніше у вас вилізує алергія, якась пляма на шкірі, і взагалі це не розкривається так, як ви хочете. Ми інтуїтивно обираємо завжди щось легше влітку, щось більш щільніше, тепліше взимку. Ми інтуїтивно не хочемо зранку ще наносити тяжкі якісь аромати. Наші рецептори ще не переобтяжені, вони можуть сприймати більш тонкі аромати, і через це зранку щось легше, а ввечері можемо дозволити собі щось гучніше. От, Настя, у вас зараз тут представлені різні типи парфумів. Поясніть, будь ласка, що, коли, де доречно, зручно, корисно? Дуже цікавий факт. Він, до речі, він простий, але дуже для багатьох виявився неочевидним. Ви заходите в парфумерний магазин, багато флакончиків, різні зовсім за дизайном, за кольором. Вам навіть на цьому рівні вже натякають, що ті, що аромати більш легші, більш універсальніші, вони будуть в флакончику прозорому, якийсь там рожевенький, зелененький, те, що чорне, темно-синє, бордове, то це вже навпаки, це більш сильний аромат. От типу такого, так? Типу такого, ось таке щось, флакон, вам вже підказують дизайнери, що ось так приблизно розкриється аромат. Тобто хочете нейтральний аромат, йдіть до флаконів, які більш світлі, прозорі, так? Тепер дезодоранти, парфуми, в яких випадках те, в яких випадках те, от поясніть таку доречність. Етично. Або не тільки етично. Як і сказала, вам не захочеться. Як назло, люди, які яскраві аромати обожнюють, вони наносять їх багато, і вони люблять їх в усі, в увесь час, і зранку, і ввечері. А люди, які люблять нейтральні цитрусові аромати, наприклад, то вони носять якраз просто крапельку, і мені достатньо. Ага. Слухайте, ну в нас є Боря, в нас є Тоня, є наші помічники, так. Да, і можливо, ви на цих двох манекенах просто покажете, як правильно наносити парфуми, тому що от навіть та і сама Коко Шанель так казала, що парфум треба наносити туди, де вас будуть цілувати. Але все одно, я впевнена, що є якісь правила чіткі, так, щоб це реально не переобтяжувало всіх людей, бо хтось робить просто так, просто така хмара з парфуму, і ти потім це відчуваєш цілий день. От куди Борі, куди Тоні, я перепрошую. Отже, Боря, чоловіки, ми наносимо на шию. А от покажіть одразу, у нас же є... Чимось я? Так. Ось у нас один пшик на шию до Борі йде. Так, один пшик на шию, раз. Боря, не треба, будь ласка, наносити прям круговими рухами, тому що дуже багато чоловіків так носять, не треба. А, як знаєте, проти комарів, так знаєте, так от роблять. Ага, і дуже добре, що якраз чоловікам частіше дарують одеколони, вони легше за концентрацію, не так буде душити людей. Якщо Борі не вистачає, Борі треба на вечір кудись піти, Боря ще може або в хмаринку зайти, третій пшик зробити на голову, або на шию позаду. Дуже часто чоловіки більше на волосся наносять. Боря, буде шапочка. Буде шапочка, прекрасно, так. Отже, в нас є, ну, як я сказала, не більше трьох пшиків. Краще менше, ніж не забагато. Більше трьох, так? Так, так. У Тоні теж три пшики максимум, чи ні? Тоня. Ну, давайте так, якщо Тоня, наприклад, зранку збирається на роботу. Так. Отже, Тоня, ми наносимо на яремну впадинку. Так. Раз. Не хоче Тоня, Тоня хоче круговими рухами. По лінії росту волосся позаду на шиї ми наносимо. Ага. Тобто спереду, ззаду. І у нас вже з'являється більш об'ємний Тоня шлиф. В оточенні вже. Ну, так. То, під волосся ми сховали. І дуже часто не вистачає. Вибач, Тоня. Дуже часто жінкам не вистачає. Хочеться шлифу, щоб помітили. Тому також на волосся ми наносимо. Тобто у чоловіків у нас пульсуючі більш тут. Точки у жінки яремна впадинка, лінія росту волосся і на волосся. Ще також жінки, чоловіки, мало я помічала, на кисті рук можуть наносити. Так, на зап'ястя дуже часто наносить. Але, будь ласка, нанесли на одну руку, перенесли на іншу, не розтираємо, можемо так залишити. Ми наносимо на рівень комунікації, тобто комунікуємо з людиною і ось так і наносимо. І будемо махати руками. І розповідати. А що Тоня ввечері йде в театр? Або ще кудись, не знаю, на якийсь захід? Так і що, достатньо? Власне кажучи, Тоня вже нанесла зранку аромат. В неї буде невеликий шлейф, базові ноти ще залишаться на ній. Ми можемо оновити аромат на волосся. Один пшик, максимум два. Не треба багато. Це ж люди поруч сидять, знаєш, там, що занадто то це. Я, правильно, ні? Так. Давайте так. Дякую, дякую, ви дуже екологічний. Це я новий комплімент отримав, я екологічний, прекрасно. Давайте підсумуємо. Взагалом,
щоб було комфортно, а, тобі, б, оточуючим. От просто по пунктах, щоб ми просто зрозуміли, як по пунктах. Біблію. Те, що сказала, на витягнуту руку в вашому колі в просторі так. має відчуватися. Це інтимна історія. Тільки коли я до вас підійшла, я маю почути ваш шлейф. Супер. Не більше 3 пшиків. Ну і побережіть людей в громадському транспорті, чи просто зранку не носіть тяжкі аромати, зранку не наносіть. Ну, ввечері вже можна трошки побудувати. Можна погучніше вже дозволити собі. Будьте тактовніші і в бути... такому парфумерному етикеті до інших. Дякуємо. Клас, спасибі величезне. Це теж наше мовоспілкування, насправді, набагато глибше, ніж нам здається на перший погляд. Так. І це не так, знаєте. От, спасибі вам величезне. Анастасія Москаленко, наш парфюмер, який сьогодні нам пояснив. Боря, Тоня, Борі, теж Тоні, подякуємо. Нелі, Єгору і всім вам правила використання парфумів. За мить повертаємось, у нас купа попереду цікавого і головне на ранок.